В своїх очах вона несе кохання, на кого гляне ощасливить щасливить як десь іде, за нею всяк спішить, тріпуче серце від її вітання. Він, блідне, никне, множачи зітхання, спокутуючи гріх свій самохіть, гординя й гнів однеї геть біжить. Донни, як їй скласти прославляння? Хто чув її смиренні з дум свята Проймає в того серця добротливо, Хто стрів її, той втішений сповна. Коли ж іще й всміхнеться вона, Марніє розум і мовчать уста, Таке би це нове й прекрасне диво.